Președintele ucrainian Volodymyr Zelensky face un nou apel către comunitatea internațională. Liderul de la Kiev i-a invitat pe toți cei care se consideră prieteni ai Ucrainei să viziteze statul după ce liderii din Polonia, Republica Cehă și Slovenia au participat ieri la o reuniune extraordinară la Kiev. Я запрошу усіх друзів України відвідати Київ. Тут може бути небезпечно, це так, бо наше небо ще не закрито від російських ракет і літаків. Рішення про посилення нашого арсеналу в повітрі ще не ухвалено. Ми не отримали літаків. Володимир Зеленський а інвітат ще альц лідер мондіаль сей салатуре ла Києв, ша факут ін нов пресіон асупра аліаціїлор пентру апліка о зона де інтердикція аеріана дасупра цері, на каре ачешта са омпотривіт дин кауза темерілор де а фі атраж інтрун конфлікт директ ку Русія. Зеленський інчарка са обціна спріжін інтернаціонал прин відеокліпор пе каре ле постаза пе рецелеле де соціалізаре, дар ші прин інтелнир віртуале ку лідері мондіаль, інклюсив ун дискурс пе каре ль ва сустіне ін фаца парламентарілор американі. Ви точно знаєте, що погляди всіх людей світу зараз спрямовані саме на нашу столицю, на українців. Тож кожен, хто з нами, отримує вдячність. Не тільки нашу, але й інших народів світу. Кожен, хто з нами, має шанс стати справжнім героєм.